Так, сестра Люда. Ми щиро вітаємо сестру Оксану, сестру Марійку, брата Ярика з таким святом великим. І хочемо побажати їм всього благословіння Божого. І вибачте нас, бо ми дуже хвилюємося, ми не готовились. Хай буде Бог віднині і до старості для вас найголовнішим у житті, в сльозах печалі і в усмішках радості, бажаннях ці, молитвах уночі. Благословляєм іменем Спасителя, благословляєм іменем Христа, Бога Авраама, Ісака, також Якова. Благословить ваше життя шлях, що нині ним крокуєте. Благословиться Богом ради вас, бо праведний десниця всемогутнього. Благослови навіки нині вас, благословляє іменем Спасителя, благословляє іменем Христа, Бога Авраама, Ісака, також Якова. Благословить ваше життя. Тож будьте ви повік благословенними, Бог милує до тисяч поколінь тих праведних. Спаситель, що наслідує ту праведність від прадідів батьків. Благословляє іменем Спасителя, благословляє іменем Христа, Бога Авраама, Ісака, також Якова. Благословить ваше життя. Слава Богу.